Усі пункти пропуску з країною-агресором і Білорусією закриті, запевнив перший заступник голови Держмитслужби Олександр Щуцький. А працівники, залишаючи робочі місця, знешкодили обладнання, аби ним не скористалися загарбники. На західному кордоні України наразі працюють цілодобово 22 КПП. Посилили кількість людей, які працюють зараз на кордоні. З нашими країнами, якими ми контактуємо, є повне розуміння і максимальний контроль, і максимальне спрощення для перетину кордону. Всі формальності максимально знижені, зменшені. На даний час, щоб ви розуміли, Державна митна служба перерахована до державного бюджету близько мільярда гривень. Сьогодні по чергах практично нуль. Тобто не існує ніяких перешкод або черг на кордоні. Під час воєнних дій все, що боронить життя людей – гуманітарний вантаж. Тому зараз, крім харчів і одягу, до списку додано бронежилети, каски, військовий одяг, дрони, безпілотники, приціли, оптика тощо. Усе проходить дуже швидко, якщо вказаний відправник і отримувач. Якщо не визначено отримувача, розміщається на склад і їде у гарячі точки з дозволу очільника обласної військової адміністрації. Така процедура. Пропускатимуть водіїв 16-60 років, що везуть гуманітарну допомогу. Подається в військову адміністрацію пропозиція, що є транспортні засоби, можемо, є можливість. Ми формуємо ці дані, за підписом голови військової адміністрації формується людина, яка водій, яка це робить, і відправляємо безперешкодно. На даний час вже є транспортні засоби нової пошти, які безперешкодно перетинають кордон в той бік і назад. Що ми розуміємо, це гуманітарна допомога і дуже простіше її відрізняти на шляхах України, що якщо вона їде в Харків і інші в регіони. Варто додати, мікроавтобуси, мінівени, мініджипи можуть перевозити гуманітарний вантаж, крім легкових машин. Їх не пропускатимуть. Все для того, аби уникнути спекуляцій і контрабанди. Адже деякі люди хочуть збагатитися на війні. Про подібні випадки на кордоні просять повідомляти.